Душняк Ольга, я мастер бариста сети кофе торговой марки My Coffee. Сегодня прошел тренинг Тарас. Тарас, поделитесь своими впечатлениями от тренинга. Ну, насправді, у мене було два дні, вчора і сьогодні. Я для себе відкрив Ольгу, виключно спеціаліст в питаннях, що стосується приготування мукли. Я не знав, що буває стільки конкурсів. Але на сьогоднішній день, після вчорашнього, я думаю, що Ольгу відкрив для себе як і спеціаліста по маркетингових справах, що зовсім буває. Тому я радий за мережу MyCoffee за те, що в них є такий висококваліфікований спеціаліст. І бажаю надалі розвиватися, бажаю надалі побільше таких, як ви. А вам бажаю, щоб в них було поменше таких, як ви, щоб ви були єдина і неповторна. Спасибо вам большое. Может, что-то было сложное в тренинге вам? Было деякі моменти стосовно приготування напоїв. Я для себе проходив тренінг, оскільки збираюсь відкривати точку в Києві, і просто надіявся, що мої працівники в майбутньому більш детально пройдуть всі рецепти цих всіх напоїв. Я загально познайомився і, в принципі, мені цього вдалося. Я вас поздравляю з іменним сертифікатом. Ви за два дні тяжкого труда заробили 90 балів із 100, з чим я вас поздравляю. І желаю поскорее відкритися, щоб було багато гостей, багато посетителей і все йшло краще. Дуже дякую.